У підконтрольній бойовикам горлівців на міні підірвалися четверо підлітків. Троє з них загинули. Ще одного 10-річного хлопчика госпіталізували у тяжкому стані. Тепер лікарі борються за його життя. Діти гуляли у лісосмузії на окупованій території, яку напередодні замінували бойовики. Представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Луганській і Донецькій областях Павло Олесянський заявив, що трагедія сталася з вини бойовиків, адже вони нехтують домовленості про розмінування. Відповідний документ підписали у Мінську ще 2 роки тому.